13 липня у Дніпрі вкотре перевірили процес ремонту нового мосту. На об'єкт приїхав заступник міського голови Михайло Лисенко. З учорашнього дня на мосту розпочали встановлення перильного огородження, а також опор під освітлення. Жителі міста неабияк здивовані вибором кольору – червоного. Заступник мера зізнався, ідею підгледіли в Сполучених Штатах, бо саме такого кольору є відомий американський міст Golden Gate Bridges – «Золоті ворота Сан-Франциско». Ідею запозичили тому, що цей колір більш святковий та цікавий для нашого міста, ніж сірий. Щодо надійності, то пан Лисенко повідомив – надвисота перил досягає 1 метра 20 сантиметрів. Це на 20 сантиметрів вище, ніж було. Пересування по новому мосту стане безпечнішим. Крім цього, на об'єкті встановлюють деформаційні шви. Це новий елемент. Такі шви будуть компенсувати рух плит. Ми плануємо закінчити ремонт моста до кінця 2017 року. В настоящий момент роботи йдуть в срок. Виповзає велике кількість додаткових робіт. Но по состоянию на сегодняшний день подрядчик с ними справляется. У нас есть сейчас отставание идет где-то в порядке 6 дней от запланированного графика. То есть, ну, никаких предпосылок по состоянию на сегодняшний день я не вижу, что сроки сдачи моста в этом году сорвутся. На сегодняшний день я таких предпосылок не вижу.